глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Декілька годин тому Збройні сили України завдали ракетного удару по складу боєприпасів армії РФ в окупованій Макіївці Донецької області. У Гірницькому районі виникла пожежа, піднявся стовп чорного диму. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. У Макіївці після обстрілу з боку ЗСУ горить склад із боєприпасами. Гірницький район Макіївки. Фіксується сильне загоряння внаслідок обстрілу, стовп чорного диму, детонують БК. Після ракетних ударів ЗСУ по Макіївці у Гірницькому районі виникла пожежа на складі з боєприпасами. Лунають вибухи боєкомплекту, йдеться у повідомленнях. Анонімні джерела повідомляють, що удар був нанесений в момент розвантаження припасів. Загинуло багато окупантів та була пошкоджена значна частина військової техніки. Окрім того, в повітря злетіли всі снаряди, які були підготовлені для наступу в Донецькій області. Загалом за добу хаймерсами було знищено. У Донецьку склад із боєприпасами. Нова Каховка, Херсонська область, база. Чорнобаївка, уточнюється. Олешківський район, Херсонська область, склад із боєприпасами та база. Токмак, Запорізька область, склад із боєприпасами. Херсонський район, склад із боєприпасами. Береславський район, Херсонська область, склад із боєприпасами. Токарівка, Херсонська область, склад із боєприпасами. Білозерський район, Херсонська область, теж склад із боєприпасами. І Макіївка, Донецька область, склад із боєприпасами. У цьому контексті цікаво, що ВСУ приємно здивували США новим методом використання «Хаймерс». Початкова реактивна артилерійська система не створювалася задля ударів по складах озброєння, тому американці навіть не здогадувалися, що «Хаймерс» можна використовувати для ударів не по стратегічних цілях. Редактор військового порталу Defense Express Олег Катков. Вони створювалися, щоб полювати на засоби ППО, на артилерію противника, на передові пункти управління, а не по стратегічних цілях, як склади боєприпасів або такі споруди, як міст. Це ми їх так використовуємо, і американці були шоковані. Підкреслимо, також жителі Херсона повідомили, що ввечері 5 серпня вкотре почали чути вибухи та бачити спалахи в небі. У мережі пишуть, що атакований Дар'ївський міст через річку Інгулець та позиції російських військ поруч із ним. 23.20. Удари по Дарівському мосту або поряд, пишуть місцеві мешканці. Напередодні також повідомляли про вибухи в окупованій Новій Каховці. Місцеві вказували, що там навіть гуділа тривожна сирена. Міст через Інгулець є частиною дороги від Каховської ГЕС. Після пошкодження Антонівського мосту 26 липня гідроелектростанція залишилася одним із двох шляхів, кудою росіяни можуть перекидати свою техніку до окупованого Херсону. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.